Можно уже на белорусском. За таким забытым началом Сергея Валерьева и Виталия Гудвина.
Шановні колеги, компанія «Парі Матч» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парі Матч». Грають вони, виграєте ви. Шановні вболівальники, представляємо вам спонсорів і партнерів футбольного клубу «Карпати Львів». Титульний спонсор футбольного клубу «Карпати» – дорога марка «Парі Матч». Грають вони, виграєте ви. Генеральний спонсор футбольного клубу «Карпати» – дорога марка «Лімо». «Лімо» – ми любимо морозиво. Преміум спонсор футбольного клубу «Карпати» – будівельна корпорація «Global Development». «Пі-Global». Доставку в будь-яку точку України гарантує поштово-логістичний оператор «Міст Експрес». Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати». Офіційний спонсор футбольного клубу «Карпати» – компанія «Стеко». «Стеко» – якісні вікна, тепло і затишок вашої оселі. Замовляйте вікна «Стеко». Генеральний медіапартнер футбольного клубу «Карпати» – Західна інформаційна корпорація. Західна інформаційна корпорація – сила інформації. Офіційний телевізійний медіапартнер клубу – телеканал «ZIK». «ZIK» – твоє бачення. Офіційний медичний партнер футбольного клубу «Карпати» – Центр медичних інновацій «НОВО». «НОВО» – любіть жити. Ексклюзивний водний спонсор футбольного клубу «Карпати» – дорогова марка «Роксолана». Пляшка мінеральної води дорогої марки «Роксолана» нехай завжди буде з вами і допомагає вам щодня творити свою історію. Офіційний готельний партнер футбольного клубу «Карпати» – готель «Ентон». Страхова компанія «Брок Бізнес» – офіційний страховий партнер футбольного клубу «Карпати». «Брок Бізнес» – можливо все, виплати обов'язкові. Молодец.
Завинул командире Карпат. Завист Андрія Нестерова. Номер 5. Грає Амбросій Чачова. Номер 11.
представляем вам слово.